У Львові висадили 30 грабів, щоб таким чином вшанувати пам'ять захисників та захисниць правого сектора, які віддали своє життя за Україну. На початку беремо 30, і я ще вагомих хлопців додавала, і дівчат, які значний внесок в історію України внесли в складі правого сектору і з початку повномасштабного вторгнення, і з початку взагалі війни з 2014 року, вони завжди були в лавах правого сектору. Кожне дерево і мене, це питання в тому було, щоб не тільки зробити алею з 30 дерев, а щоб зробити алею, іменну алею, алею імені кожного хлопця, дерево імені кожного хлопця, який загинув в складі правого сектору. Організувала висадку цієї алеї Наталя Бобанич. На кожному дереві встановили металеві таблиці у формі шевронів, де вказані імена та позивні героїв, а також дати народження та смерті. Саме от правий сектор, тому що націоналісти, які служили, віддавали своє життя з 14 по 22 без зарплати, без ніяких гарантій соціальних, без нічого, на засадах тільки своїх певних переконань. Дерево – це пам'ять. Дерево – це продовження їх усіх в такій довготривалій пам'яті нашій. Імені дерева тут належать здебільшого захисникам та захисницям з Львова та області. Однак є зелені насадження, які присвятили героям з інших регіонів. Також є побратими, які проживали на Київщині. Також є дві дівчинки. Це дівчинка Троя, яка загинула в складі правого сектору парамедиком, яка була ще молодняком, коли почалася війна в 14-му році. І також є дівчинка із Чернігівщини, іранка. Також її чоловік є іранець, який загинув трошки давніше, але вона загинула якраз от відносно недавно. Допомогли в організації висадки цієї алеї пам'яті представники управління екології та природних ресурсів Львівської міської ради. Знайшло, власне, спонсорів, обрало локацію, організацію самої висадки забезпечує ЛКП «Скнилів парк», який утримує цей парк. Не так просто знайти місце для того, щоб одразу висадити 30 дерев поряд в таку алейну посадку. І ми підібрали це місце, бо ми тут декілька років тому забирали дерева виду тополя, і є можливість тут посадити, власне, алею, і є можливість, якщо буде така потреба, її продовжувати. Це є граби лукаси, вони стійкі, пасують цьому парку, вони колоновидні і, власне, ідеально підходять тут для алейної посадки. Подивитися на алею та дізнатися імена героїв правого сектора можна у Левандівському парку.